що стелять халтурно, так ще багатотонні вантажівки руйнують і без того розбите дорожнє покриття. В Україні дозволено перевозити максимум 22 тонни, та багато хто цю норму вперто ігнорує. Щоб контролювати фури, на Дніпропетровщині почали працювати стаціонарні пункти зважування. За декілька днів уже виявили з півсотні порушників. Репортаж Христини Венгляускайте. Фура заїжджає ось на такі ваги, щоб визначити, скільки вантажу перевозить водій. По Wi-Fi-пристрою передає інформацію на комп'ютер. Водію видають талон із вказаною вагою транспортного засобу. Процедура триває до 5 хвилин. В Україні дозволено перевозити максимум 22 тонни. Якщо вага більша, накладають штраф. По повній вазі машина 39700, але стройна ось 22705, при допустимій 22. Що це означає? Це перевантаження на задню на встроєну вісь 700 кілограм, 705 кілограмів. За кілька днів роботи таких стаціонарних пунктів зважування тут перевірили 150 автомобілів. На кожну п'яту вантажівку інспектори склали протокол. Сума штрафу залежить від ваги, маршруту та кілометражу. Матеріали буде направлено до перевізника, і далі вони будуть викличені на розгляд справи по місту реєстрації, і з ними будуть вирішуватися питання по штрафним санкціям. Проїхати повз пункт зважування практично неможливо. Стипивши зуби, водії таки зупиняються. Це неправильні віси. Ми завжди проходимо державні віса, ну не такі, як оце, не знаю. Як возили перегрузи, так і будуть їх возити. Ну, я говорю, що не потрібно. На сплату стягнення є місяць. Якщо цього не зробити, на водія подають у суд. Разом з інспекторами Укртрансбезпеки на місці працюють і правоохоронці. Вони зупиняють вантажівки та стежать за порядком. Це правило перевезення вантажів. На водія складено дану постанову. Постанову про адміністративне правопорушення. Буде стягнення у вигляді штрафу у розмірі 510 гривень. Вагові комплекси мають зберегти дорожнє покриття від руйнувань, адже перевантажені фури донищують і без погані українські траси. Якщо це буде якось немного контролювати вес великих грузів, і перевозчик почав задумуватися про те, що при великих штрафах буде їм невигідно просто їздити. Дороги убиті і такі пункти взвішування грузових автомобілів при в'їзді в город. Я вважаю, ну, вони обов'язкові для того, щоб контролювати масу автомобілів. Наразі такі пункти є на 4 в'їздах у місто. Через півтора року в області з'явиться ще 3. Будували їх за німецькими стандартами, а витратили з місцевого та обласного бюджетів 28 мільйонів гривень. Их размещение выбирали таким образом, для того, чтобы водители не могли объехать их по каким-то периферийным трассам. То есть понятно, что на каждый въезд мы не можем установить по визам, но мы выбрали основные трассы и выбрали основные магистрали. У планах придбати и пересувні пункти. Якщо перевантажена фура все ж проскочить до міста, її вагу можна буде перевірити на будь-якій ділянці дороги. Христина Венгельоскайте, Денис Сінегін, Факти ICTV.